Політична партія «Команда Дніпра» візьме участь у міських виборах. Про це заявила її лідерка Олександра Клімова. Я нагадаю, що вчора вона покинула склад дорадчого органу громадської ради, де займалася суспільною роботою. Олександра Клімова залишила її на користь політичної. Команда «Дніпра» нова для міста. Першочергове її завдання – зробити владу відкритою та побудувати діалог із громадою міста. В нас є мешканці міста, в нас є влада, але в нас нема об'єднаної громади, яка б могла би висловити свою думку з приводу того, як вона бачить розвиток цього міста. Тому, коли ми кажемо про створення програми стратегічного розвитку, то ми повинні мати на увазі те, що тільки громада знає, як створювати це місто. І тільки громада знає, як зручно, як добре для неї буде.